Що ж, дорогі друзі, продовжуємо ефір, і до нас вже завітав гість, запрошуємо його. Як ви бачили, наче була гітара в студії, скажімо так, частково переміщується гість в студію. Вітаємо вас, друзі, раді вам представити Василь Івасів, лідер гурту Lazed Orchestra. Дякуємо за те, що завітали сьогодні зранку до нас. Дійсно, понеділок ми завжди намагаємося зробити музичним. Музичним, бадьорим, так. Хотілося б запитати, знаємо про те, що готується кліп зараз. Як взагалі відбувається робота, зйомки, на якому етапі вже? Да, мы сейчас снимаем клип на одну из наших песен. Уже сняли, скажем так, основную часть. Могу сказать, что основа клипа это будет танцевальная постановка. Вот осталось совсем чуть-чуть доснимать. Я думаю, вот в течение 2-3 недель уже Все буде готово. А ось мені хотілося б дізнатися детальніше про ваш гурт, тому що, можливо, не кожен телеглядач знає, що це за гурт, хто до нього входить, яку музику граєте. Ми інструментальний рок-колектив, граємо інструментальний рок, але в принципі плануємо розширяти жанрову составляющу, тобто плануємо грати більше, вставляти ще більше етнічні мотиви. Граємо ми недовго, осінню год нам виконується. І до року вирішили зробити перший кліп, першу роботу. Ну, звичайно ж, сподіваємось на те, що на аналог інших музикантів, які приходять до нас у студію, ви також дасте нам кліп, будемо його показувати нашим телеглядачам. Отож, беремо собі право першості прем'єри. Ну і, звичайно ж, надаємо вам слово, тому що вже, я думаю, наші телеглядачі також хочуть почути перший номер виконання у вашому виконанні. Ну що ж, починаємо дійсно. Thank you.
Дійсно, браво, дійсно хочеться подивитися. Так, неймовірно. Просто, друзі, якщо чесно, не знаю, як камера вам передає і як розмір взагалі екрану, тут вживу, а пальці бігають по струнам, струни бігають за пальцями, неймовірно, і звук. Наші по струнам душі, наш її зіграв, я дивлюся, скільки це було легко, але настільки якось хвилююче, бурхливо. Вона дуже зачепила. По-перше, знаєте, дивує, звичайно, ж акустична гітара, там по струнам гахкають і звук летить. А тут настільки легко, наскільки неймовірний звук просто від легкого дотику. Я пропоную не втрачати часу і надати вам можливість іще один номер дійсно виконати. Дорогі друзі, я думаю, що вам також подобається. Ну, тож, на музичній хвилі сьогодні прокидаємося, дійсно, 3-я година прямого ефіру. Це означає, що вже зовсім скоро будемо казати вам до побачення. А поки але що, поки що не кажемо. Є можливість, так. Браво, вкотре браво, дійсно. А ми тут трохи поімітували, навіть встигли і станцювати, і поімітувати власну начебто гру. Настільки неймовірно, що просто захоплює. Дійсно, варто сказати, що це, мабуть, професіоналізм вже великий, тому що, ну, граєте, окрім того, що в гурті один рік, скільки взагалі, скажімо так, дружите з гітарою? Ну, з електрогітарою, наверное, где-то года 3-4. Угу. Вот. Акустическая гитара ко мне попала на день рождения в 16 лет. И с этих пор вы решили, что свяжете свою жизнь с музыкой? Ну,
Наверное, так, где-то так. Ну, звичайно ж, неймовірний тандем, хочу вам сказати. Взагалі, гурт рік існує. Вже за цей рік якісь зміни були в складі, чи поки що стабільно один той самий склад? К сожалению, да, у нас постоянно есть проблемы с барабанщиком. Мы год отыграли с одним барабанщиком, и вот сейчас у нас немножко перестановки в составе. Ну, надеюсь, скоро закончится и... Введете вже в курс справ нового барабанщика, так дійсно. Ну що ж, бажаємо, звичайно ж, наснаги усім учасникам гурту. А ну і вам, звичайно ж, дякуємо за позитив зранку. І вам спасибо. Нагадуємо, дорогі друзі, що для вас сьогодні виконував просто хіти Василь Івасів, лідер гурту Весіт Оркестра. Дякуємо Чекаємо вам. Чекаємо вас на презентацію нового кліпу. Спасибо.